Что мы сегодня должны вас поздравить с тем, что вы 60 лет такой, как говорят велогонщики, раскрученный, что вы свое 60-летие встречаете в состоянии бегущего спортсмена. Так держать. Представлю, в нашем пробеге принимает участие Анатолий Федорченко, спортсмен Украины во всех дистанциях. Это наш блохин сверху работе. Все дистанции от 100 километров до 6 суток, это его рекорд Украины. Я считаю, внешние рекорды непобиваемые. Алексей Стороженко, мастер спорта Украины, чемпион Украины, рекордсмен области, организатор полтавских пробегов. Пожелаю вам, Валентин Диканько, трижды мастер спорта в Украине, таких нет у нас. Валентин Подмайло, вы и другие достойные товарищи. Я хочу слово еще сказать. Товарищи, вот этот человек за меня написал в 80-м году, когда я нес олимпийский огонь. Как были в черти в Диканьке, так я сам. То советский спорт написал. Так и вот 2 года коммуняки доставали и меня. Плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску, синову гайдати. Припливайте із туману, лебеді як мрії, опустіться тихі зорі, синові підвії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крила мірожем пір'ям, лоскотали Маріо золотим судір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, виростуть з тобою пристані тривоги, у хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ласки і любові, будуть тебе кликати у сади зелені, хлопців чорночубих диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину, можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина. Мука твоя єдина. Очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра по цій землі інші ходитимуть люди. Інші кохатимуть люди. Добрі, ласкаві, злі. Сьогодні ж усе для тебе. Озера, гаї, степи. І жити спішити треба. Кохати спішити треба. Глядиш, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні,
Усмішка твоя, Наталко, єдина. Очі твої одні. Слава вам! Слава Україні! Гей, нові Колумби і Магеллани, над немо вітрили наших мрій. Кличуть нас у мандри океани, бухту спокою облизує прибій. Хто сказав, що все уже відкрито? Нащо ж ми народжені тоді? Як нам розмістити у корито наші сподівання молоді? Кораблі, шикуйтесь до походу! Мрійництво, жаго моя, живи! В океані рідного народу відкривай духовні острови. Геть з мулу якорі ржаві, нині є на якорі душа, б'ються груди об вітриту жаві, каравела в мандри вируша. Жоден вітер сонця не остудить, півень землю всю не загребе. Україно, доки жити буду, доти відкриватиму тебе. Мріяти й творити, доки жити, шкварити байдужість на вогні. А якщо відкрию, вже відкрите, друзі, ви підкажете мені. Василь Симоненко.